до подій на сході країни. Минулої доби там загинули двоє військових. Сталося це на Луганщині, неподалік Кримського. За день наші солдати нарахували близько 10 обстрілів. Щоправда, у штабі АТО вперше за кілька років. Ситуацію на фронті не коментують і не дають повної картини. Єдине, що відомо, що бойовики активізувалися на Луганщині. Там опорні пункти українських армійців ворог обстріляв із гранатометів та кулеметів. Зберігається напруженість і на околицях Донецька та Литовища. Власне, під Авдіївкою працював наш кореспондент Володимир Михайлов. Звідти його спеціальний репортаж. Территории Луганской и Донецкой народных республик должны иметь полную самостоятельность в рамках государства Украина. Це представник бойовиків у Мінську Владислав Денего. У теплій студії в захопленому Луганську розмірковує, як налагодити зв'язок із Києвом. А це так, серед білого дня терористи новими обстрілами налагоджують зв'язок на околицях української Авдіївки. Аби дістатися до позиції, треба подолати не одну тонну багнюки та пропустити не одну автоматну чергу. Промежуточок я за мною, швидко перейти. А чому? Відкритий. Може бути. Десь перебіжками, десь пригнувшись, на цих позиціях справжній квест, аби не потрапити під спостережне око бойовиків. Лондон розрушений, з нього снайпери треба стріляти, так що теж позиція противника, так що спускайтесь. Хоча і спуститись в окопи – це не гарантія, що сюди не доб'ють бойовики. По цій позиції пулемети б'ють з дороги, прямо на лодки, тільки на ладоні. Найменший рух на позиціях і вже кулі летять над головою. То, що ви слышите, так постоянно. Тут не буває дітей. Можуть відпрацювати міномети, можуть відпрацювати ради, то все одно буде якась перестрілка. Свої позиції бойовики розмістили прямо на Ясиноватській трасі. Кулемети, гранатомети, все піхотне озброєння за бетонними укриттям дотів. Трохи далі в Нізані вже важка техніка російсько-терористичних військ. Прошлої ночі працювали 80-ки міномети, іноді прильоти 120-х. Тобто працює періодично іменно із-за траси техніка під мостами. Техніка стоїть прямо під розв'язками цими кольцевими. Вона просто укріплена тим, що лежать мішки, тобто в капонірах під мішками. По цих позиціях з важкого б'ють рідко. Занадто близько до позиції бойовиків можуть зачепити своїх, а от ближні бої – щоночі. На цих позиціях армійці прямо в окопах зробили ось такі гнізда. Бачите, в них досить зручно зберігати гранати. Місцевість дозволяє сюди підходити бойовикам досить близько, і тоді армійці змушені висмикувати чеку і вступати в ближній бій. Железні дороги повзуть, їх оттуда не видно, тому що, ну, як би яма. Ну і ми туди как бы, періодично смотримо ночники і періодично прокидуємо гранати, щоб не підлазили то, що лезуть. Ну, ви бачили, рядом їхні бліндажі. Тож про налагодження зв'язку з Донецьком і Луганськом поки годі й говорити. Володимир Михайлов, Артур Торович, Микола Назаров. Факти. ICTV.